після тисяч ракет та дронів. Після кожної хвилі атак. Якими ворог хоче занурити Україну у пітьму? Ми повертаємо світло якнайшвидше. Після кожного відбою тривоги. В кожному куточку України. Виходимо працювати, якою би не була погода. Лагодимо, відновлюємо, а іноді і з попелу. Сьогодні день енергетика. Ми всі на місцях, щоб у вас було світло. Світло буде.